Обіцяли житло, їжу та зарплатню, а відправляли задарма у поля. В Апостолівському районі поліція викрила угруповання торговців людьми. Ті шукали робітників на вокзалах у Дніпрі. Набирали переважно без хатків, селили їх у бараках і тримали під охороною. Загалом з трудового рабства вдалося звільнити близько 20 людей. Поліцейські встановили близько 6 осіб, які наразі є фігурантами кримінального провадження. Зараз триває досудове розслідування. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі.